Перші вибухи, холодні ночі у льосі та сльози мами. Події пережитої окупації рідного села він описав у власному щоденнику війни. 24.02.22. Почалася війна, страшно. Пишу, щоб запам'ятати. Тимофій Шлапак – переселенець з Малинівки Запорізької області. Село перебувало в окупації з 4 по 22 березня 2022 року. Хлопчик каже, писав щоденник війни, аби не забути побачене і пережити. Щоб можна було всім розповідати, всім, хто каже, що от Путін приїде, буде всім хорошо, можна було розповісти, як це все було. Перші рядки Тимофій присвятив мамі. Вчора ввечері мама зібрала всі наші документи в один великий рюкзак. Я лише бачив заплакану, налякану маму і нічого не розумів. Після обіду мама підійшла до мене і сказала: «Тимофій, в країні почалася війна. Ось так жорстко. Від страху постійно хочеться пити». У щоденнику хлопчик згадує, у свій 10-й день народження вчився ховатися від обстрілів у льох. Згодом сховище стало другим будинком для родини Тимофія. «Під вікнами гасають танки і БТРи. Ми просиділи під артобстрілом декілька годин. На погріб сипалися земля і осколки. Під час самих вибухів він дуже плакав, там дуже кричав. Мама, за що? Оце так запам'яталося, я пам'ятаю, що ти йому скажеш, за що? Не знаю. Виїхавши до Запоріжжя, Тимофію довелося працювати із психологом, каже Марина. Адже окупація залишила на синові свій відбиток. Йому, мабуть, довелося дуже швидко стати дорослим, тому що він бачив те, що не потрібно було бачити дитині в такому віці, і розстріли автомобілів бачив велику кількість військової техніки. Тимофій каже, у новому місті знайшов друзів. Пережиті події намагається не згадувати, але мріє ще раз побачити свій дім. Навіть після найтемнішої ночі все одно настає рано. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.